На жаль, критику правоохоронного блоку я вважаю обґрунтованою. І те, що сталося, не могли правоохоронці не бачити, не знати, не чути. Як вже сказали, коли катаються джипи, кулемети, озброєні люди, блокують дороги і чинять те, що вони чинять. На жаль, події 11 липня, скажімо так, мабуть, проявили ряд давно назрілих проблем, про які хто сором'язливо мовчав, хто просто не бажав говорити, а хто відверто боявся. Водночас, на жаль, теж вважаю, що рано чи пізно в якомусь з регіонів України це мало статися. Так, за 1000 з хвостиком кілометрів від лінії фронту, справжньої лінії фронту. З одного боку, ця проблема пов'язана з корупцією, якою пронизані всі сфери, на жаль, суспільного життя на сьогодні в державі. Починаючи від СБУ, відповідальність не знімає ні з себе, ні з працівників очолюваної структури або служби. І до найменшого чиновника, наділених повноваженнями держави, який сидить і видає часто нікому не потрібні і вигадані довідки за грошову нагороду. З іншого боку, це люди зі зброєю на вулицях, які за межами АТО і не входять до жодного з воєнізованих державних, підкреслюю, державних формувань. Ми занадто довго і давно це терпіли, і тепер платимо дорогою ціною, а саме пораненнями, людськими життями і кров'ю. Причому кров'ю як цивільних, так і правоохоронців. Доповідаю, що, пане президенте і шановні присутні, у служби сформована чітка позиція. Вона звучить приблизно так. Ні приватним арміям, часто під виглядом охоронних структур, озброєних на вулицях мирних міст і сіл України. Ні озброєним бандитським формуванням, структурам, які працюють в інтересах депутатів, контрабандистів, ще Бог знає кого. Ні псевдопатріотам, які за спинами справжніх патріотів, за тисячі кілометрів від лінії зіткнення, дозволяють собі пересуватися зі зброєю, дозволяють собі стріляти з гранатометів, кулеметів, блокувати вулиці. У мирному, зокрема, місті Мукачево на Закарпатті. Я давно і доволі добре знаю Дмитра Яроша, і йому відома моя позиція. Відверто злочинні дії групи правого сектору на Закарпатті не мають нічого спільного з героїзмом хлопців на фронті. Я це підкреслюю. Я маю моральне право це казати, бо я також з багатьма з ними знайомий і провів багато часу в зоні АТО. Не потрібно ховатися за їхні спини. В той час, коли хтось дійсно геройський гине на фронті, хтось катається по Україні, вирішує питання, і ми розуміємо, я думаю, що місцеві еліти знають навіть краще за мене, які питання вирішуються тут. Тим більше робити спроби дестабілізувати ситуацію в суспільстві, як сказав президент, чомусь дестабілізація ситуації на Закарпатті, спроба дестабілізувати ситуацію в цілому державі, і тут же активність на фронті, то на чиї жернова, пробачте, ми ллємо воду. Тому консолідована позиція, вважаю, правоохоронного блоку, Служби безпеки, Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ. Перше, активна боротьба з корупцією через, в тому числі, самоочищення, і потрібно наводити порядок в державі. Ми до цього готові. І, пане президенте, я тому вношу пропозицію на призначення керівником управління у Закарпатській області полковника Воєводіна Олега Володимировича. Він не родом з Закарпаття, він родом з Кіровоградщини, але він короткий час попрацював на Закарпатті, чуть більше півроку.